Вже 7 років на базі Житомирського обласного спеціалізованого будинку для дітей у відділенні медико-соціальної реабілітації впроваджується пілотний проект «МОЗ України», який дозволяє дітям із повних сімей, які мають відхилення у розвитку, амбулаторно лікуватися разом із вихованцями дитячого будинку. Таким чином, з 2010 по 2016 рік пролікувалося понад 2000 дітей. До кожного, кажуть лікарі, обирають індивідуальний підхід: пісочна, музична та арт-терапія, логопедичні та ортопедичні масажі, кінезотерапія. За комплексним лікуванням для свого сина до центру із Радомишля приїхала і Олександра. Це дійсно унікальний заклад, тому що такі спеціалісти, і Монтесорі група, і психолог, і логопедичні, різноманітні процедури в тому плані, що масаж логопедичний. У мене дитина дезартрію має, і у нього постійно капає слюна, також спеціалізований підхід до нього, індивідуальний. Має бути. І ось таку допомогу ми знайшли лише в цьому закладі. 8-й курс реабілітації у відділенні проходить і маленька Улянка. У дівчинки дитячий церебральний параліч. Тут її вчать самостійно рухатись та говорити. Мама дівчинки не стримує сліз, поза як дізналась, що з 2 лютого запис на подальший курс реабілітації призупинено у зв'язку із завершенням терміну дії пілотного проекту МОЗ. Нам поставили діагноз ДЦП, у нас інвалідність, але дитинка починає ходити, дитинка самостійно вже пробує сидіти. Ну, прогрес, звичайно, є. Діткам це дуже потрібно, діток таких дуже багато. Куди б не зверталися постійно, кажуть нам, що черги кругом дуже багато діток, і нікуди дуже важко попасти. Якщо центр закриється, виходить, мами залишаються ні з чим. Немає нам куди більше звертатися з такими дітками. Головний лікар Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини Світлана Урсуленко показує низку документів, які направляла і до МОЗ України, і до обласної влади, аби продовжити амбулаторний прийом хворих діток. Проте її прохання і досі залишається без відповіді. Просимо внести нам дозвіл дати на те, що приходили амбулаторні дітки, дати різні форми допомоги їм, денне перебування, амбулаторне перебування, можливо, для віддалених районів стаціонарне відділення на декілька ліжок. Також просимо подовжити вік дітей до 6 років. Під ці зміни ми не просимо кошти, ми не просимо фінансування, тому що сьогодні тут перед нами клітка реабілітаційна, ось яка вже куплена за спонсорські кошти, 53 тисячі гривень, це дуже потрібно для діток з рухливими порушеннями, для діток з дитячим церебральним паралічем. Ну, тобто, ви бачили, база пристосована. Я вважаю, що і медична субвенція, бюджетний кодекс, і закон про охорону здоров'я дозволяють органам місцевого самоврядування робити такі речі, як внести оптимальний варіант зміни в положення, не чекати, поки міністерство 15 областей пішло вже цим шляхом. У облдержадміністрації ж переконують у зворотньому, кажуть, вирішення цього питання знаходиться в площині та компетенції Міністерства охорони здоров'я. Ми пропрацьовуємо ці питання, і ми будемо всіляко підтримувати на рівні листів, будемо сприяти відновленню пілотного проєкту, або навіть нам достатньо буде формального дозволу від міністерства, тому що у нас є можливість відновити діяльність без додаткових витрат з державного бюджету. Якщо ми вичерпаємо всі ці можливі інструменти, я вам особисто обіцяю, що ми ці питання будемо піднімати на березневій сесії наступній обласної ради і якимось чином підтримувати, тому що це дітки з нашої області, ми маємо ними опікуватись, і якщо держава, на жаль, продовжить практику, ну, умовно кажучи, перекладання певної проблематики на місцевий рівень, ми не залишимо без уваги і без опіки цю категорію. Ярослав Лагута запевнив, якщо на сесії облради депутати підтримують рішення про внесення змін у положення роботи закладу, то прийом на амбулаторне лікування хворих дітей відновиться уже у квітні або й навіть у березні.